Безопасность украинцев, похоже, не приоритет для МВД. В ведомстве под руководством Авакова больше заботятся о сохранении системы круговой поруки. И эту систему необходимо разрушить, так считает нардеп Сергей Каплин. Во время своей поездки в Запорожье лидер социал-демократов заявил, что требует разобраться, все ли чисто в истории местного адвоката Сергея Бута, который был пойман на взятке, но остался безнаказанным. В сговоре с запорожскими правоохранителями он вымогал деньги у подследственного и попался на горячем. Однако дело положили под сукно. Каплин уверен, от правосудия его уберег сын Дмитрий Бут, занимающий высокий чин нацполиции. Нардеп заявил, что обратился и в областную запорожскую прокуратуру, и в генеральную с требованием провести тщательную проверку этой скандальной истории. У національної поліції і в цілому правоохоронній системі, в міністерстві внутрішніх справ Авакова міністерстві працює і функціонує кругова порука. Буд батько, який є адвокатом, якого слідчий уповноважує брати хабарі. Буд син, який покриває свого батька, маючи дуже високу і серйозну посаду в національній поліції. Ми почали власне дуже серйозне розслідування з приводу всіх проблем, які є сьогодні у Національній поліції і у Міністерстві внутрішніх справ. Це і погони, які роздаються за гроші Аваковим, це і зброя, яка роздається за гроші Аваковим, це і рейдерство над партіями політичними, яким займається сьогодні Аваков із Яценюком. І ми обов'язково покараємо тих, хто, використовуючи родинні зв'язки, хто, використовуючи кругову поруку у національній поліції, покриває один одного.